Вот, да. Да ты? Алло. Да, я в последнем. Уже на всем пути почти. У меня денег нема. У меня денег нема, я все в поезд. Ладно, я поеду и Рудика пошкаю. А? Да, Рудик в первом вагоне, а в последнем вроде, я только забег. Мелый сдает на маршрутку, бо я не спів на электричку. Дякую, да. Дуже вдячний, спасибо. Я вибачаюсь, можна сумочку? Дякую. У мене нема денег на проїзд. Я шукаю Саню. Він за мене заплатив. А? Добрий день, а я їду до друга. Ні, то що на проїзд, а їдь сюди. Так, так в нього я беру гроші. У нього немає грошей. Давай сюди, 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 що в тебе на проїзд. Я кажу, серйозно, я забіг последній погон. Ну то бери білета. Я зараз візьму гроші, ви підійдете. Я сюди вже не прийду, ти завтра не прийдеш, хлопці. Ну, тоді я буду за тобою бігати туди-сюди. Ну, блін, серйозно, зараз я гляну. Якщо в мене... Я просто заговорився з ним, що він заплатить. Бо в мене долари, не встиг поміняти. Я ж доларами не буду в тебе брати. Ти вроді не в Америці живеш, а в Україні. Я спішив, я виїхав за 10 хвилин. Розумієте, ви на роботу. Ви сідаєте в громадський транспорт, у вас повинні кошти бути. Ну так є, я ж йду до нього. Чого я не сижу в останньому вагоні? Я йду по гроші, розумієте, спеціально, щоб вам заплатити. Я міг би... Ну давайте з долбуною тоді підійдете, я вийду. Открывайся. Сахара, чуєш? Добрий день, Клав. Закрити мені. Тут? А, не знаю. Скільки такі велики коштують? Такі? Ну 20 тисяч бушний. 20? Так, да, це професіональний прыжковий, ми просто вже 10 років катаємося. Ну той стоїть, наприклад, Це часто міняєш? Це, ну так, як приходиться. Буває, що на 3 роки вистачає одного, буває, що треба кожен місяць. А хороше качество це стоїть теж десь 100 доларів? Ні, я купляю звичайний за 50 гривень. Дешевий, він крепший, так. Найдорожчий шлайд у мірі велик 10 тисяч доларів коштує, ні? Саме дорожчий. Ну, є дорогі дуже. Ні, найдорожчий 10 тисяч доларів, як знаю. Ну, є по 10. Це як його, Нова Зеландія робить, є його?
Ну, за 10 тисяч доларів? В різних країнах робиться хороше. В різних країнах є хороші велосипеди. Ні, ну самі дорогі, я кажу 10 тисяч доларів. Ну він робить Нову Зеландію. Американець дорогі є по 5 тисяч доларів, по 3,5, по 2,5 ці тонкі скоростні алюміні. А вони ложать місто цього нікель. Що ложить? Нікель, чистий нікель. Зараз знайдемо проводника. Не можна знайти проводника, йому обіцяв дати типу деньги. Але його десь нема. Та мішок забрали, типу, якийсь мужик під'їхав. Так? Мішок! Мішок! Що там вели? Блін, я коротше просрав гроші трохи. Да? Ладно, відео. Ого, там за байком пес дивиться. Ніхто? Пес, за байком. Ще Саня буде агрити, це ж ти кофе взяв. Почекай. Каву арабіку. Ой, ну так, якусь американу. Паша, ну ми вже говорили. На що ти опять карти п'єш? Щоб не діпло. У мене буде циркулювати кров в організмі сидить. Мені треба підвищився тиск в організмі, розумієш? То може просто нюхай. Коротше, Саньок противник копія, а Мелик постійно бере кофе з долбуною перед каткою. Ось така ситуація. Противник копія, противник злоупотребління кофі. Ну я мав це на увазі. Собачка, у мене тільки банан. Ти будеш банан? Думаю, що ти не любиш банан. Давай, попробуй. Ага. Ну, ах ти ж... Блин, добре, що мало дав. Ну, да? Ну. Блядь, ти що, заклеїв чи ні? Ні, нічого не робив, це валік взяв. За це я його не трогаю. Блядь, воно заклеєне, братан. Ну, то ж я тобі про це кажу, що воно... Ти не казав, що заклеєне. Я в магазині казав, що заклеєне. Так? Ты чё, Саня, сварится с чего? Все долги и кредиты, столы, что для меня накрыты, были и родных обиды. Пересчитал врагов от первого до последнего. А я спорт люблю, брусья, турники, тренажерный зал, это моё, нет. Я не устал, я устаю от полезного труда. Вместо водки минеральная вода. Ну давай сейчас цей. Фронтуху. Саня, тебе не чую. Вітер! А вітер сьогодні дуже сильний. Глянь, дроп є. Ну, вроді є, да. Значить, заїду на дроп, і вітер зменшиться. Що там, мили, базариш? Негр. Блядь, ти такий йдеш по. Клас. Ні каплі вітру. Там ми їхали, нас здувало, а в лісі захищені ми від вітру. Класне місце ми вибрали сьогодні. Як я тоді впав мокрий, пам'ятаєш? В профайлі з цього контрклону, мішання пар 3. We face the danger, we become stronger. They never ever change, no, they never ever change, no. Краса, диви-ка. Тишина і краса. Саня, може тут фліпа пробувати? Листя зараз нагребем тобі. Будемо шити голені. Мої пропали в Києві на Троєщині після змагання, їх забувся. І не віддали ніхто. І вони пропали просто. Ну, їх казали, забрав, хтось дав там, комусь там, хтось десь, і коротше нема. Треба виживати, защита треба, ноги вже побити. Скільки ти купив цю защиту борцовську? Я давно їх для 15? Кікбоксінга, да, 15 гривень, типа. Ми їхали, приїхали в ліс. Що робить? Мене масло попало на тормоз. Я його ніяк не можу обіжирити.
І я, можна сказати, сьогодні буду кататися без тормозів. Я не боюсь, я знаю, що я не торможусь, мені головне вписатися. Так, мій тормоз так робить, що мені треба одразу повертати, типа, лягати прям. Спочатку там, тут фігня. Серйозно, Сань, фігня взагалі. Ти ж прыгаєш трампліни. Так, сьогодні третій день підготовки до бекфліпа. Саня розвиває свою техніку ДХ. Ай. Так, десь тут з'їзд. Отут з'їзд. Коротше, тут така фігня, що мене тормоз не робить. То типу я їду напряму, може мені не вийде попасти по такому. Готов? Оце хуйня. Готов? Бля. Давай, їдь. Блін, я тебе хотів подождати. Просто я зупинився, щоб разом поїхати. Давай сюди. Я просто зупинив, бля. Настраювався, я такого не віддав ніколи. Ха! То нарихлась м'ягко, бач? Нормально, ні. Прикольно. Дихаться весело. Муха, сука. Що таке? Муха. Що ти кричиш? А, падло. Успокой. Блять, як же больно заебашило. Я? Ні, немає. Це вже все знищить. Просто це, в тебе є маска, я тобі подарив на день рождення. А ти її не надів. Ну, бля, спішу, що піздец. Його віпчиком воно збить, це брівно. Щас я ставлю, зб'ю його, подивлю, буду їх. Ми для віпа поставили. Скажу, ми для віпа, ти крикнув, я тобі одразу крикнув, що брівно. Отут Таня мене знімала того року для профайла. Типу я тут з'їжджав за носами між деревами. Прикольно? Типу коли, як в Red Bull Rampage, там ще якісь мощні склон такі. Ёб твою мать! Бля! Ёб твою мать! Каталися тупо після дощу, і мокрі гілки були. А представь, який в кар'єрі вітер нереальний. Це ми в лісі сховані за горбами. Та тут зверху просто. Бляха-муха. О! А, блін, зараз. Все. Все, я закинь. Закинеш? Чітись. Погнали на трасу. Гоним. Давай, таком. Так? Давай, Саня. Оп. Давай, так, типа все. Готовы? Гоним. Догнал.
Ми все время півдороги, земля була в очі, маска впала. Давай кулак. Блін, не терпів, щоб відос не спортить. Земля в очі. Держи, хорошо. Саня слік, а спереді рецина від України потріскана. Якої 70-го года. 70-го года, дивись, вона. Серйозно, бля. Потріскана, поняв? Та ти подивись, там уже трещина є, покрути. Сейчас попробуем новую трассу техничную. Вот мой даунхильный аппарат NS Park RCT Вилка. Спереди слик уже стертый, конечно, але мали БМ сзади. Еще тонше покрышка. Супер слик. Так что в него такой даунхильный байк, что покруче, чем мой. В Рудика то больше даунхильный реально. Але в Рудика покрышка от Украины потрескана. Короче, даунхил день по мокрому листу на сліках. Очень круто. Очень. Никто не знает, сколько скорости, но давайте попробуем выложиться на максимум. Чтоб видосик получился. Да. Все, давай. Так, Саня, ты едь другий. А, я так? Да, Саня, едь другий. Тільки, пожалуйста, не отставай от мене. Я хочу вас двох снять, как вы двое же. Давайте, видос под музончик замучу сегодня, если выйду. Готов, Саня? Та може я б там... Давай, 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 Сань, Саса, давай. Не стой. Давай, давай. Саня, бля! Саня, шо там? Я чув, як дерева почали ламатися. Саня, ти живий? Та я взагалі не падав, ні все. Я чув, як дерева почали тріщати ззаді. Вони не допоможуть взагалі ніхуя. Тупо тормоза ноль. Геть. Я тупо зажимаю, тупо не тормозу. А ти його можеш типу, джати і різко нажати ще раз, і він почне робити, коли він не прокачує? Я теж так думаю. Ні, в мене тупо колесо штепорить і все, і не тормозить воно. Тупо. Ні, ну воно не має тормозити, понімаєш? Це типу, листя мокре, ти ніяк не зупинишся. Ти маєш їхати, якщо ти бачиш контрконт, ти в нього в'їжджаєш, їдеш на скорості, в'їжджаєш в інший. Тормоз тобі для того, щоб робити заноси. Скорость ти не встановиш. Ти маєш це поняти. Я на тормозах нахер буду. Садьок, ти знаєш, що думаєш, якщо він затормозить, він буде остановитися, типу. Ну, тут занос начнеться. Ти не скинеш скорість, ти можеш тільки допомагати собі повороти робити тормози. Ти зупиниш скорість. Блін, і зразу контрклон, давайте порозкую. Я пригав просто, я не вписався перший раз. Давайте ще порозкую, потім трасу з'їду. Просто трамплін попригаємо. Я тут на борді, сука. Отако от вилетів. Да? Що ти не боявся? Не знаю. Бо ти щось по секундськи ганяєш медленно. Ну то просто шлем треба брати. Сьогодні народ, який дивиться відео, тобі дизреспект за те, що ти шлем не взяв, бо Саня сказав, що мало багато місця займає шлем і за це він не взяв в портфель. Давай, йди пригай. Я вас сніму, а потім я пригну. Давай. Красота! Бачиш, як лишо красиво? Там земля рихла, ти можеш не... Або їдь в контрклон, нахиляйся різко. Якщо що, лучше лягти впасти, чим в дерево врізатися. А якщо їдеш прямо, не хочеш повертати, то їдь вже в кусти лучше. Ти зразу рішив. Пригнув, ледь долетів такий, хух, думаю, долетів. А потім такий контрклон, блін, такий. Блін, ти тяло вийшов так з ногою. Отпихнувся просто от трамплін. Чи ти маєш падати? Прини просто. То ж м'яко, блін, зараз земля на земля м'яка, то ж не бетон. Ти тільки аби гілка в шию не встряла. Ти вмієш пригати, просто не переднім воткни сюди, взагалі їй. Просто набери хоч скорость чуть-чуть і все. Не втопи, а от пригни трохи. Ну, типу якби... Ну давай. Ні, давай при. Блядь, блядь! Бля, Саньок, ти живий? Бляха, муха, чого ти так далеко заїхав? Тебе що, взагалі тормоз не робить? Ну то я тобі за що казав, я зразу тормоз нажав і глянь, куди я влетів. Я зразу нажав. Ні, ти зажав, він тебе проскальзує. Ти відпускав ручку, ще раз нажимав? Ну. Пару раз отак клацав. Він... Дивайся, дивись, зразу. Типа приземляється. Ти знаєш, мені лише в кусти заїбашить, чи мені в це дерево захиляється. Ну так, просто дивись, як я кажу, як тут треба було приземлятися, наприклад.
приземлився, а тут уже нажимаєш тормоз і закидуєш взагалі уже тут. Давай, давай, давай! Сука. Нормально все? Все нормально, малий? Сука. Бать, як я їбався рулем, педалю, то... Що зараз? Об що? Хуй не знав, тут метали якісь. А, блядь. Блядь, сука, я тупо виживав просто. Ти там, я бачив теж, що між дираєм десь пал. Саняк, що є? Блядь, Санёк! Що ти хотів в Брівно приїхати? Так. А чого ти поїхав ще сюди на одежу? Ні, ну подожди. А, ти сюди поїхав? А, це ти мені курточку переїхав ще, так? Да? Дивись, Саня, як поїхав в Брівно і випав через руль. Я хотів його, ну, типу, випрыгнути через нього, типу. Ти в Брівно повернув? Ти по думках не в'їхав, так? Ні, я старав. Молодець, Санёк, визивав. Я міг поїхати по сумках і не впасти. Ну, я поняв, тож це братський виход. Турклон, у, блядь, це ж як бокопор. Бокопор же ж дерево. Бокопор це дерево, погнув боксу свою за 20 штук. Бокопор отак теж, він нас скоростяшний. Тільки він їхав швидше в два рази за тебе. Цього контуклон, такого бог, його такого пух сюди. У нього пул, короче, аж туди десь там костер десь був. Аж костер залетів, короче. Ти уявляєш? Ти пиздец. Тут такий полуконтруклон, трансферок сюди. О! Малакей! Санёк, це найлайтовий, найкращий трамплін, який тут є на трасі. Ні, це нормально. Бля, він хоч не надо тим нічого дергати. Правильно, він його просто треба заїжджати боком, типу. Оце єдине, що тут мішає. Тут просто контурклони, і тут завжди їдеш під углом. І не бійся, що тебе понесе або ще. Так, да, тут треба їхати просто нахиленим. Просто їдеш по стіні цій. Мелой! Валить! Так, да, наверное. А на переднім, коли вже заходив, типа. Можу показати, глянем? Да ладно, ладно, хочу. Давай, ти зробиш, Паш, давай, з першого раз. Блять! Єб твою мать! Блять! Єбать, та ти по дереву летів, чувак! Ти сняв? Трошки, сука, не так, блять. Ти взагалі летів в трансфер. Ти тупо летів в цю сторону, в дерева. Бля, я сильно відпихнув. Мягко вроді. Ні, чувак, давай, думай, ти спочатку просто фринеш, ти вже. Бля, я просто сильний поворот зробив. Блін, але я ж на... Блядь. Тобі треба реально не робити такого повороту. Ти взагалі трансформувався. Я зараз зроблю, ну, перший раз. Роби, типу, глянь, куди ти приземлився. Тупо в дерево, нахер. Ти взагалі повернувся. Пізде. Ось сюди. Взагалі вправо. Коротше, привіз справа угла, ти все одно трансфернешся, не бійся. І ні, воно типу, дивиться круче, ніж на дьорті, бо це донхільна траса, тут біде. І з трансфера. Ну, блін, це прям технічно. Все добре? Ти далеко улетів. Ти взагалі далеко літаєш, чувак. Ну, рульом, блядь, собі в бороду, як в'єбав.
Короче, багато скорості, ти сюди, але не видно тут. Нічого. О, блядь, душило чимось так. Так, блин, опять не. Санёк, вот такие. Як мало? Як мало скорості? Дергайся и банник, и все. Колотив, як самолёт. Где скорость? У меня как смедно. Ты понимаешь, что на такой скорости ты долетишь цей трансфер? Вот тут важче, тут він дальше. Глянь, тут прольот більше. О, добре. Ракета! Yeah. Ти несеш як бешеный, але тупо не вилітаєш низько. Просто сильно, тебе була скорость, ти, наверное, сама більша із всіх. Чуєш? На цей легше. Просто візьми, під'їдь час на маленькій скорості отак по боку і не пригай його. І просто ти почувствуєш, що ти зможеш, і знову чуть більшу скорість. Ти бачиш, як малий, з який їхав? Не швидко взагалі. І я не швидко. Та не бійся, там нормально, там м'яко, давай. Але зробив прихід. Давай, Саньок. Все по шагам. Поступово. Тут не вниз, тут якраз вище. Приземка нижче виліта. А тут вище. А тут нижче. Тобто тут виліт тебе викидає вище, ніж ти думаєш. Тут дуже легко долетіти. Набагато легше, ніж на цьому. Ти, от як тільки що ти їхав сюди, да? Приблизно в два рази менше скорість. Півтора точно. Он сюди треба. І ти його долітаєш. Тобто тут не треба так дергати, нічого робити, виліт тебе сам викидує до приземки. Взагалі, прямо просто летиш, нічого не дергаєш, він тебе до приземки докидує. Ось з такою скоростю, як ти бачиш, як ми їхали. Тут радіус хороший. Ти розумієш, що він не цей, він просто страшний. Питання, трошки навіть менше скорості. Время просто, от тобі треба прокачати контуркон, це все техніку дає. Тобі просто треба от час, глянь, він прямий майже. Тобі треба все время їхати по стіночці, по верхушці. Поняв? По верхушці для того, щоб. В будь-який момент не міг з'їхати і пригнути отак напряму, поняв? Ми сьогодні вчимо Саню входить в контруклони. Наступний етап до бекфліпа. Оцей контруклон, він не самий показательний, але ми пробуємо Санька навчити. Ідеально їхав, Сань. Трошки більшу скорость треба, бо з такої не долетиш. Тільки наліво сильно не повертай, Саня. Так, да, не повертай наліво, їдь да, прямо. Бо, блядь, це піздець. По там, центру. Так, блін, нам з'єбашиться. Ні, там м'яко, воно м'яке, там земля присідає. Змортизирує, задня тут теж змортизирує. А туди складно вийти. Коротше, їдь як тільки що, ти нормально по центру, лучше по центру. Просто да, так, як ти їх. Бля, то такий трамплін, що нема чого його навіть обсуждати. Він маленький, він менше, ніж оце, що він тільки що пригав. І по скорості, і по всьому. Давай. Тут можеш пригати спокійно, з твоєю технікою. Шльом, шльом є. Головне, уверенно, типу, пригай, як ти все пригаєш, і все. Не сси просто. Так як ти летів цей трамплін, ти цей точно долетиш, запас, я тобі кажу. Бо він, типу, бачиш, він на спад приземка. Там не степап, тут на спад. Ти... Тут, типу, маєш не... Просто їдь, типу. Просто їдь, не крути нічого, поняв? Я просто реально боюсь, що він, типу, знаєш, типу, резко не повернув вліво і не вилетів в дерева. Ну, типу, ну бо він може злякатися. Що він їхав все время по контруклону, типу. І що... Воу! Саньок, трохи, блін, навіть вилетів. Прямо вилітай, а там закладеться, як хто. Та можна, можна вже прямо просто. Так, да, тут прямо вилітай, а там дивиться приземка і ти сам повернеш. Я сам не міг, блядь. Ти сам так зробиш, ти навіть не знаєш, що ти вмієш, але ти вмієш. Я тобі кажу. Коротше, їдь так само, можеш менше скорості, не більше, точно, не більше. І все, і пригай. Просто, блядь, щоб це, не наперед, не назад, блядь, щоб як велер. Так, воно тебе саме викине. Трамплін дуже плавний, він, типу, без радіусу, не так, як степап. Угу. Ти на степапі дергаєшся, і тебе щось порізно. А тут, типу, прямий. Угу. Тобто ти як з баніка, як їдеш з бордюра спригуєш, це те саме. Угу. Поняв? Такий самий трамплін. Ти просто отак, як он як з цього. Цього ти пригаєш, ти що, щось дергаєш? О, кстати, так. Да. Отак само. Отак само. Він так просто, пуляє. Просто він дивись, він по прольоту, такий як той, все такий як той. Просто він, якби не радіус, а просто висота його більша, і ти вище над землею летиш. Але радіуса нема, що він вище він кидає. Плавний, він, плавний, він так само кидає, як он цей. Все, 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 ну Сань, куди ти крутиш? Це до хіра. Він не викидає, він без радіуса, пригає, як всі маленькі трампліни. Однаково. Нічого не дергай, не топи, просто як маленький трамплін. Просто він чуть більш. Блять, він такий як той, Сань, просто там ями нема, тільки що пригав. Дивись. Раз, два, три, до горба. Дивись тепер тут.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять шагів, там три шага. Ти розумієш різницю? Ти сюди долітаєш, тут степап. Просто там яма. Тобі візуально здається, що він більший. Повір нам, ми твої друзі, довіряйся. Воно отсюди їхати. Да, отсюди. Хай дивиться на мене. Дивись, стою отсюди, кручу. Раз, два, три, чотири. Контрплон. Пригаю. Долано, скільки тут? Два, три, чотири. Шість, сім, вісім, дев'ять. Десь 10. Метрів прольота. Ну, кочка не біде, фігня. Давай, я знімусь з боку для профайла. Як беймер валить дика. Давай. Це вже. Давай. Поїхали. Давай. Пап-пап-пап-пап! Ти в рот, да ну нахуй, блядь! Я чуть не здох, блядь! Я так злякався, я летів прям за дітей. Що, Санёк? Последній шанс закрити спот сьогодні. Ще з тебе. Ми своє откатали. Бля, чудо, ну не чувствую, що я можу долетіти. Так, пожди. Пожду, пожду. Надо казати почекай, бо подожди. Пожди, нема така слова. Пожди. Пожди, жди. Пожди. Давай, готов? Давай. Давай. Ваня. До. Йоу, долетів. Нічого себе. Так як ти. А то і пригаєш, то лучше трансфер уже прийде. Ну трансфер набагато безпечніше. Там банік, скорості ти, нема. Ти банік, ти не відпригнувся з виліка. І тут ти можеш нахуй не відпригнути, а як всі інші втопить, і ти нахуй такий недольот можеш брязнути. Дивись, подумай. Ну трансфер, типа, безпечний. Тут ти я ти. Просто... Я маленький хочу, для хочу типу 2 метри пролетіти сюди. А, ну просто. Єбать нахуй. Ти нахуй. Я даже руль не дёргнул. Что, якийсь смертник? Что? Руль, Сань. О! Мені дзвонили з лижної школи. Кажуть, я відправив заявку на курси сноубордиста буду. Помагати людям їздити на сноуборді. Людям будеш помагати. Люди приїжджати будуть. Людям. Ну сам чуть навчуся, потім людям поможу. Давай, Саньок, поки світло, бо зараз якщо буде дальше, то буде там. Ну так, типу. Я просто, якщо раз його пригну, я сюди зможу. Ну так. Да. Ми в тебе віримо, Саньок. З першого разу, без падінь. Добре, давай. Так, як всі трампліни. Давай, він обичний. Все, нормально, нормально. Єее! Ха! Братан! Саняк, блін! Це взагалі хуйня, чи я блін? А ми тобі що говорили, блін? Цю думку я намагався тобі донести останні півтори години чи годину. Тут тужився. Блять, страшно виглядає, воно так м'яко, воно. Ну, блять, не знаю, банік на місці жорстче дергає, чим тут як це блять. Як це сказали так, ми, то воно просто не так важко. А чого ти стояв до потьомка і боявся? Скажи, от я твій друг Мелий, ми бо тобі. Я тоді на тому збився, блять, мені типу постатова. Та все, Саньок, молодець, давай моє ще про. Ми казали? Давай кулачок, братан. Ні, вже ночь, хай потім. У мене вже все хороше. Я руки ноги трясуться, я не хочу, бо зараз не. Да, адреналін не контролює байк. Але нормально, я просто типу якусь хуйню мав. Нічого, я то полечу, як
Прыгну, коли приземляю, я вже бачу, як треба зробити. А іменно коли вилітаю, от до моменту, поки я не перелітаю пів метра до приземки, я нічого не чувствую. Я цей момент випадаю, він взагалі, я, як не було ніколи. Ну, це перший раз, я ж теж так дерьмово прыгаю. То ж всі так прыгають. Ну, це самий такий длинний, який я коли-небудь прыгаю. Ну, геп, да, навірно. Ну, да, реально прильотився. Ну, ти поняв, що я тобі казав, що нормально, ти пригав тут, не долітав, мучишся на маленькому, я кажу, пригай на великому, він легше. Та я просто подивився, тут реально, що метр. Це, будеш знати, що типу, ми дурного ти не посвятили. Так би приїхав додому, щось би, ну, як лох. Ну, тут чим хорошо, що типу, багато времени в воздухі, і типу, можна вчитися, ну, типу, чувствувати, взагалі, як вілком тренувати. Тут плавні трампліни. Саме більш, знаєш, що напрягає, що в нас кучиться класного матеріалу, і не знаєш, що вставить сьогоднішній відос, а що на жесті ставить. Закрив? Хочеться все вставити в типу, сьогоднішнє відео, знаєш, щоб відео було інтересне. Але, типу, блін, ну не можна, бо треба фільм. Ну так, да, типу, зібрати треба. Фільм, матеріал треба ж зібрати, а повторний вставиш потім. Їдемо, пацики, вниз. Що так медленно в'їхали? Ну, типа, не знаю. Мене там на цих трамплінах на третьому рознесло, я тупо через кусти так в'їбав. Це взагалі степасенько. А я тут нісся на скорості, у мене реально листя все в таку масу, знаєш, як кеса. Ага. Тупо розбилося, я не бачу стежки, куди їхати. Я... Це КМП, там цей розмитий режим, да. Такий, їдеш тільки дорога, а по бокам такий... А це йди їдеш контролювати. Блін, там так напряжено, зимою теж. Осінь, це типу клас, вообще. Не жарко. І вообще дуже круто. Блять, так кончено. Поняв, що я вранці випив кружку кофія з бубликами тими, що ми вчора купили. І оце два банана. І все. І мені типу так тягало, я взагалі їсти не хочу. А я зараз хочу доїхати до ЖД і з'їсти банана, у мене два є. Тусовка! Тусовка! Гей-гей, тусовка! О, дивись, режим там переключай. Освіщай победителя сьогоднішнього дня. Саньок, о, диви, який я трошу. Саньок каже, я такий радий, що прыгнув цей трамплин сьогодні. Саньок молодець. А не хотів прыгнути. На третій колії прибуває регіональний поїзд сполучення в Київ. Ощущення, що дивишся на цю електричку, кажеш, що нас повезуть полить в концлагер якийсь. Ну. Тобто якийсь як тюрма така їде, стрьомно. Це полі дізель, а не електричка. Дізель. Такий страшний. Що ти? Качай прес. Покатали.